Пожежі, пошкоджені приватні будинки, одна людина загинула. Такими є наслідки обстрілів російськими військами за добу міста та області. Бізнес в умовах війни на Миколаївщині. Які труднощі виникають, розкажемо у випуску. Протягом доби 11 серпня та зранку 12 серпня під вогонь армії Російської Федерації потрапили Миколаїв, його околиці, а також населені пункти Миколаївського та Баштанського районів області. Серед цивільних є загиблі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Миколаєві через обстріли російськими військами сталися дві пожежі. Загиблих та поранених немає. У Миколаївському районі під обстріл потрапили Шевченківська, Галицинівська, Первомайська та Куцурубська громади. Зруйновані приватні будинки, виникло загоряння хвойної підстилки у Галицинівському лісовому урочищі. Загиблих та поранених немає. У Баштанському районі російські війська обстрілювали Березнегуватську та Широківську громади. Ввечері внаслідок обстрілів селища Березнегувати загинула жінка. Також пошкоджені житлові будинки. У ніч проти 12 серпня орієнтовно о 1:00 були обстріли на території всієї Широківської громади. У Вознесенському та Первомайському районах день та ніч минули спокійно. Вночі багатоцільовим винищувачем Су-35 ворог наніс ракетний удар протирадіолокаційною ракетою Х-31П по Баштанському району. Втрати руйнувань нема. Чергове ураганом ворог випробує портову інфраструктуру Миколаєва. Без людських втрат. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами продовжується виконання вогневих завдань. Протягом ночі ворога позбавлено ще 11 рашистів та складу боєприпасів в районі села Веселова на Херсонщині. 11 серпня були зафіксовані вибухи в Корабельному районі Миколаєва. Результат – зруйновані приватні будинки та загоряння у Балабанівському лісовому урочищі. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. Під обстріли потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Вибухи зафіксовані у Галицинівській, Первомайській, Шевченківській, Куцурубській, Широківській та Березнегуватській громадах. Зафіксовані руйнування житлових будинків. Є загиблі. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебуває 287 містян. Ще 36 людей отримали допомогу амбулаторно. За добу 11 серпня на території Миколаївської області рятувальники зареєстрували 12 пожеж. 4 з них виникли в результаті влучення російських боєприпасів та уламків від них. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За інформацією надзвичайників, через обстріл зранку 11 серпня загорілась покрівля житлового будинку в Корабельному районі Миколаєва. Загиблих та поранених немає. Також протягом доби російські війська тричі обстрілювали Балабанівські та Галицинівські ліси. Загальна площа знищення лісів склала 20 гектарів. Інші 8 пожеж не пов'язані із бойовими діями. Українські воїни ліквідували 43 200 окупантів, знищили 1849 танків і 4108 бойових броньованих машин, 975 артсистем, 136 засобів ППО і 261 реактивну систему залпового вогню. Знищили 233 літаки, 193 гелікоптери і 778 безпілотників, 185 крилатих ракет, 3021 одиницю авто і цистерн і 90 спецтехніки, а також потопили 15 кораблів і катерів. На Миколаївщині піротехніки продовжують ліквідовувати наслідки обстрілів російськими військами. 12 серпня група з піротехнічних робіт виявила російські ракети, якими окупанти обстріляли околиці міста. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Для забезпечення законної процедури перейменування вулиць у Миколаєві необхідно затвердити новий склад топонімічної комісії, розповів кореспондентам Суспільного начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Першою після повномасштабного російського вторгнення у Миколаєві перейменували вулицю Московську. Тепер вона Маріупольська. За це міська рада проголосувала 28 липня. На мій погляд, наступна повинна бути Пушкінська. І не тому, що я, мабуть, там вважаю я Пушкіна великим поетом, або не вважаю, або це не важливо. Важливо інше. Важливо, що це прізвище сьогодні є
снаряддям з боку Росії. Вона його використовує. Зрозумійте мою думку. І російська мова не була би такої небажаною в нашій країні, якщо б вони її навмисно не використовували як знаряддя. Вони вбивають російською мовою, вони вбивають Пушкіним, вони це роблять. Гарний Пушкін, імперець, імперець, адмірал Макаров – імперець, Лазарєв – імперець. Усі адмірали були імперцями. В нас в міської раді на стінах портрети від Потьомкіна там, до Лазарєва. Всіх адміралів. Аркас. Військовий Російської імперії. Родина Аркасів. Виходці з військових Російської імперії. Це не вважало йому ані любити Україну, ані робити все для того, щоб відокремити Україну від Російської імперії. Навіть тоді. Ідея відкрити фастфуд у Дмитра виникла ще до початку повномасштабного вторгнення. В перші місяці бойових дій чоловік прийняв остаточне рішення. Як говорить Дмитро, війна дає можливість для мрії. Завжди мечтав, щоб у моєму місті маленькому було подобие заведения Макдональдса, но, к сожалению, у них есть такие правила, что открываться там от полмиллиона человек и более. На тот момент у меня не было сбережений, и я такой, надо ложиться попробовать, рискнуть. Я продав там некоторі свої речі, там ноутбук більш подобний. Перший заклад Дмитро відкрив у своєму рідному місті Южноукраїнську. Друзі допомогли знайти приміщення. За 4 дні зробили ремонт. Перший день ми відкрились на доставку. Спочатку було таке себе, а потім під вечір пішли більші завали у нас, загруженість. Щоб ви розуміли, у нас повара ушли домой в 21, в 9 часов вечора. Хоча ми працювали до 7. Через місяць Дмитро приймає рішення відкрити заклад у сусідньому місті Вознесенську. От мені 22, я до сих пор не вірю, що у мене це вийшло. Я такий думаю, пора відкриватися далі. Я знаходжу приміщення в Вознесенську, а там ми зараз тут знаходимося. За 3-4 дні ми робимо ремонт, запускаємо кухню, заказуємо рекламні банери. І я немножко був в шокі, як у нас був великий наплив, дуже великий. Ми не чекали, що люди так чекають подобие такого, як відомо в сеті Макдональдс. Дмитро розповідає, команду зібрав швидко. Проте не всі витримують навантаження, адже замовлень дуже багато. Многі не витримували повара, тобто вони приходили, стажувались. І такі через 3 дні говорять мені, Діма, я не можу працювати далі. Приходиться знаходити другий персонал, інших обучати. Із-за цього іноді ми працюємо. Тяжело. Приходиться навіть мені іноді виходити, вставати на кухню і працювати, допомагати поварам. Назва «Юфуд» перекладається як «Южний фастфуд». Дмитро говорить, що зараз думає, як українізувати найменування закладу. Як це працює? Ми працюємо не як остальні кафешки, там, висіли там вже 30-40 хвилин. Тобто чоловік зайшов, взяв заказ або приложення і буквально 10-15 хвилин забрав заказ з пакетиком і йшов десь кушати собі, тому що це називається «Бистрий фастфуд». Обидва заклади щодня приймають від 40 замовлень. Двічі на тиждень до закладу приходить Олександр. Мені дуже сподобалось, та буду ще приходити в це місце. Я дуже багато чого спробував, мені дуже сподобались наггетси та чізбургери. Дмитро продовжує працювати над фінансовими показниками та удосконаленням закладів. Щодо планів – відкрити «Юфуд» в інших містах України. Ніна Булах, Валентина Гурова. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина. Максимальні 200 балів на НМТ – підйомна вершина, вважають вихованці Миколаївської ЗОШ номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка, Дмитро Кравець та Вікторія Хмельна. Вікторія також отримала золоту медаль за результатами навчання. Виключно до НМТ я готувалася лише останній тиждень, а так переважно я намагалася навчатися добре протягом усього навчального процесу. Тим паче протягом останнього 11-го року ми готувалися до ЗНО, виконували тести, також було пробне ЗНО у нашій школі. Українську мову я склала на 190 балів і історію України, якщо я не помиляюсь, на 154 бали.
Вікторія вступила до Талінського університету на факультет політики і управління, спеціальність менеджмент. Ще один випускник 57-ї школи Дмитро каже, посилено почав готуватись до вступних іспитів в старших класах. В початку учебного року я почав ходити к репетитору по математиці. Вона оказалась очень опытным репетитором, продолжал ходить я к ней до окончания зимы, пока не переехал в другое место из-за обстоятельств. После чего я продолжил готовиться к НМТ сам. Я посетил много разных сайтов с математики, смотрел много вебинаров. Дмитро каже, планує навчатись в українському виші. Сейчас я планирую поступать в Чорноморський національний університет імені Петра Могили на 121-ю спеціальність інженерія програмного забезпечення. У мене немає якихось хобі, але я дуже люблю читати книги. Мінімум 3 години в день. Вчителька з математики Олена Клименко працює в закладі з 2000 року. Говорить, вірила в своїх підопічних і рада їхнім успіхам. Якщо казати про віку хмільну, це дитина талановита, обдарована, різнобічна, розвинена особистість. Завжди намагалася розв'язувати завдання підвищеної складності, була в поглибленому класі з математики. Якщо казати про Дмитра, він був на достатньому завжди вчився рівні. Але ось 10-11 клас, він, мабуть, теж у нього була мета вступити на вищий навчальний заклад, і він повністю почав працювати. Взагалі, успіх у навчанні дитини залежить від трьох ланок – це дитина, вчителі і родина. Також Олена Клименко розповідає про підготовку учнів до іспитів в школі. Дуже давно впроваджуємо пробне ЗНО у нас в школі. В листопаді місяці ми завжди з 11 класами проводимо пробне ЗНО. І діти вже бачать, що це за бланки, які завдання, як вони надруковані. Зрозуміло, що тоді, коли вони вже йдуть на ЗНО справжні, то їм це легше. Очільник школи Андрій Малахов розповідає, школа номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка виявилась готовою до таких викликів, як COVID-19 та повномасштабна війна. У нас відкрилися перші дистанційні класи. Це дало можливість дітям, які знаходяться в різних регіонах, різних куточках навіть країни, навчатися в нашій школі. Школа вже працює понад 10 років з електронними журналами і з електронними щоденниками, використовуючи різні платформи. Але, за словами директора, з 2019 року навчальний процес здійснюється за єдиною освітньою платформою, що дозволяє захистити персональні акаунти і забезпечити якісний корпоративний зв'язок. Під час війни багато хто з дітей пішов в інші школи і за кордоном, в інших областях України, але вони є учнями нашої школи і вони після занять в тій школі, де вони займаються, вони можуть переглянути ті чи інші матеріали, відео. Андрій Малахов каже, в навчальному році 2021-2022 в Києві на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» школа виборола золоту медаль. Але поки Вікторія і Дмитро – єдині двохсотбальники в цій школі. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, новини на Суспільному, Миколаїв. Це Олександра та її підопічний п'ятий бій. Найстарший кінь приватної стайні, багаторазовий учасник чемпіонатів України. Йому 22 роки, 19 з яких живе тут. 3 серпня близько 5 ранку стайню обстріляли ракетами С-300 російські окупаційні війська. Але на відміну від інших тварин, старожил відреагував холоднокровно, каже Олександра. Він спокійно досить зреагував, тобто якщо інші металися, ми не могли навіть одягнути цю штуку, то він спокійно до мене підійшов і я його змогла вивезти. Ну і плюс він мені дуже довіряє, тому що я з ним вже дуже довгий час. Єдиний кінь – представник чистокровної англійської породи. Характерна риса – це дуже гаряча кров в нього, тобто він, якщо він починає працювати, то там він працює. За перший сезон, коли ми з ним виступали, я здобула другий розряд. Олександра каже, ніколи не забуде день обстрілу. Тоді під час прильотів разом з ще одною працівницею Поліною були на чергуванні. В 5 ранку воно як гепнуло перший раз, ми спали, ми вилітіли в коридор. Ось, і встигли тільки захлопнути за собою двері і пролунав наступний вибух. І в нас вся стайня стала там, дим, що не було видно один одного. Тобто, от, наприклад, от, моя колега Поліна, вона стояла от поряд зі мною. Я її не бачила, тому що все було в диму.
Попри обстріли, тварини не постраждали, але були вибиті всі вікна, пошкоджені дах сінника, паркан і тренувальне поле. Всього на приватній стайні мешкає 11 коней. Щодня за ними доглядають двоє людей. Тренери кажуть, добова норма для всіх тварин загалом – до 10 тюків сіна. Харчі купують в кредит. Також на підстилку використовується до 8 тюків соломи. Коли були вибухи, зривною хвилею було пошкоджено дах будівлі. Якщо буде великий вітер або почнеться дощ, всі запаси можуть просто спортитися. Жінка каже, нині в пошкодженому сіннику зберігається близько 1000 тюків сіна і люцерки, а також приблизно 1000 тюків соломи. Зараз працівниці займаються відновленням стайні. Вже власними силами вставили деякі вікна, придбали плівку і засипали вирви, які утворилися одразу після прильотів. Мій батько вдома почав трошки допомагати, там в нього було старе скло. Я йому сказала розмір, і він вдома повирізав трохи скла. Ми дірки шифера залатали. Ось, а тут потім, може, якщо там будуть фінанси, то ми десь заново перекриємо їх. Вітврач приходив, оглянув їх, тому що у деяких коней був дуже великий стрес. Тобто у нас є кінь Більбао, Луций, у нього декілька імен, і він бігав по своєму стойлу, він не зупиняючись. Поліна знайомить кореспондентів Суспільного ще з одним жителем стайні Ван Хельсінгом. Він дуже талантливий конь, у нього технічні прыжки, він дуже добре прыгає. Коли ми виїжджали на соревнування, там навіть судді сказали, але я ще не сіла на нього. Вони кажуть, ой, у вас такий конь гарячий, може ви не будете, відкажетесь? А ми як би смислі. Ми проїхали їзду, все в порядку, отлично. За словами працівниць, евакуйовуватись нікуди, і деякі тварини не переживуть дороги. Зараз коні використовуються для навчання основам верхової їзди та психологічно-реабілітаційної роботи. Олександра та Поліна запрошують на стайню всіх бажаючих. Водночас шукають небайдужих людей, які допоможуть з обладнанням даху сінника та прибиранням території. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.